Ковід справді не може взяти на себе вину і відповідальність за те, що він так і не навчив людство нічому. Людство поганий учень. І як бачимо, ні чума, ні інші бичі людства нас нічому не можуть навчити. Скажу неполіткоректно. Я очікую, що людство загалом, і я в тім числі, після закінчення карантину усвідомимо, що такими, як ми є сьогодні, ми є лише пліснявою на поверхні землі, яку треба час від часу стирати. На мої головні життєві плани ковід не вплинув. Мені самому навіть дивно робити такий висновок, бо бачу, що це так, і я навіть радий, що мої головні плани життєві не залежать від якихось обставин життя. Я хочу прожити життя гідно, а це можна зробити і в час ковіду, і без нього.